Болгарии. Десант земля! Десант земля! Десант земля! Разбегаемся! До дерев, до дерев! Вперед! Наші там, наші там. Браво, браво, браво! Триста! Я за ним! Держи! Крой, крой! Я левее задержу! Все целы! Да! Плюс! Скала, Рич! Фредик, за мною! Выгружаем все! Швидше, швидше, швидше. Давай, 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 швидше, швидше. Лям, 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 ямуди, ямуди. Работай, работай. Работай. Ща зі мною одну. Забивай своїх людей. Давай, давай, бег, давай. Тільки ти, що ти? Сам, і там, я йду їх вам збирати. Нужно з тими стіками штурмувати ту ЕМ-ку. Да, мої там десь видзвалися, йду їх знайду. Давайте, да, ЕМ-ку подвигайте теж туди. Да, плюс. Парад, ЕМ-ка, парад! Давай, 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 рух! Давай, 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 давай! Заходим в блиндаж! Это блиндаж! Давай заходим, слышь! Заходим! Быстрее! Хорош, хорош, хорош! Швидше, заходи, заходи! Давай, давай. Тут чисто? Да, пацани, давай. Треба ті нори нахуй зачистити. Нахуй, я танкую цей бліндаж. Хорошо. Я не слышу, погай! Накат, накат! Два вперед! Крой, крой, Гаррі! Огонь перенеси! Гаррі, блядь! Огонь нахуй! Пошли! Готов, готов!
Сварда уебать может там. Что такое? Скалс! Живой? Скалс, Скалс, как ты? Теку, теку. Куда? Скалс, ты как? Скалс! По роже въебало. По носу? Наверное. Да, нормально так все. Очки улетели на. По носу въебало. Рби. И глаза болят. По носу. Туз, туз, перед стволом. Нет, это вары был. Вары были. Плюс. Что там устало? Плюс один. Ара сам не йди. Плюс один до ари, сука. Туз, туз, взяли на связь. Вот, блядавки, что давай швы. Братан. Будет тут радейка їхня. Пидорська. Блядь, устраняйте, устраняйте проблему. Забрав? Да. Не убивайся. Пидор живий. Тут ти в радейку? Да, да. Скільки у вас людей? Там дальше еще есть люди. Скільки людей? Більше роти. Більше роти? Да. Позиції, далі ваші позиції, да, блін, даже йдуть. Да. Скільки звідси метрів? Не понял. Ти його бачив взагалі? Він, сука, ліпьоха. Оп, перший міг? Да. Чоловіки, короче, сказали, що у підерів план зайти по балки. Да. Наше командування сказали, щоб ви робили фаєртіми і робили накати. Накати? Да, фаєртімами. Вони будуть йти альфа брала, ми за ними. Якщо там 300, помощь, откат, пацани зроблять накат, придвинуться трохи далі, якщо по можливості, ми будемо відтягувати типів. Плюс-плюс. Ага, то ми, коротше, троє на цьому. Натяжки. Що, друже? А? Чуть-чуть перекур і в'є. Відпиши, стрей! Давай, сука! Окей, заходим в бліндаж. Цей? Да. Блядь, пустий, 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 пустий. Крив, крив. Єбать. БК, да? Хорошо. Парилка. Давай в тот бліндаж залезем. Давай гранату. Кидаю гранату. Я закину гранату. Все, плюс, плюс. Простріли, простріли його нахуй. Хорош, все. На відтяжку і нехай дим вийде нахуй. Отягуємося? Так, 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 не пусть дим вийде нахуй. СПшка, СПшка вгорі. Вгорі СП. Давай туди нахуй. Що, йде? Так, давай. Ха? Так, так, дві СПшки. Я крив, йди. Проблема, проблема! Контрол. Туда, туда! И два в той, два в той! Тут твои мази! Типы, типы, газы, газы, тут газы, пиздец, нахуй! Я чую, да. Спортик где? Спортик, спортик! Там, да.
У тебе є противогази, противогази є? Гази, гази, гази. Зразу, зразу в лінію вистраємо оборону. Підери от вони хочуть нас закрутити, закрутити хочуть. Ой, мій маленький помічник. Да. Ви знімаєтесь, йдете з сідром. Плюс. Плохой. Кому я йду, блядь? Опс, я з тобою. Там Річ, Правик. Річ, Правик і Скала. Плюс. І ми з тобою двох тут. Плюс. Зараз пересваємося до їх. Як, блядь, як буде краще, бо посадку густою не підем нахуй. Блядь, а як вони йшли? Треба по їх торпі. Я не знаю, як вони йшли. У них правий фланг витоптан трохи. Двигаємося, двигаємося. Давай, давай, машиною. Не спішіть по черзі, блядь! Скала, давай куди біжи, блядь! Продвигайся, мов. Сука! Та я понімаю, що подвигаю. Давай, мов, я за тобою замикаюся. Да. Не чую. 30 метрів, 40, окопна лінія підарів. Хай накриває нахуй. Цей йобаний кулеметник не дає пройти, блядь, заєбав він нахуй. Якщо там окопна лінія, хай роз'їбуть її нахуй, блядь. Всі цілі! Всі цілі! Плюс! Плюс! Карта де? Карта! Да! Мов, за який план? Ха? Який план? Я не знаю, я ще очікую, ми закріпляємося поки. Там... Там відкрита, скажи, що там відкрита ділянка. Назад? Откат! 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 Скажи откат! Откат! Скала! Пайк! Валентайн! Трейд! Трейд! Прикривайте їх! Дос! Прикривайте! Вони відкачуються! Крийте! Давай, скала! Скала! Давай! Коля. Друже. Прийняли? Да. Сейчас. Так. Откат, блядь, кричи, скажи хай з прикриттям. Я ще далі відбіжу, добре? Да, только що відкатили. Ці, блядь, откат! А ви зайняли оборону, лінію. Покой! Покой, лінія, лінія тут, лінія. Хай роз'єбують нахуй ту хуйню, блядь! Сука, не дає пройти, блядь, вообще, блядь! Лінія, блядь! Я, блядь, як у кухну лінію заскочу, я того кулеметика головними руками нахуй задушу, блядь! Похуй! Повольно, повні! Та ну похую, блядь! Це селочаєчка, нахуй, блядь! Йобаний в рот, нахуй! Я маю, блядь, приймати перший бій, йобаний в рот, нахуй! Вони можуть туди нормально насипати, щоб ми, блядь, заскочили, блядь! Плюс-плюс. Все, вышел. Ебать, сейчас сдохну, ебать.
Чуть не кончився. Привіт, братан. Дуже радий тебе бачити. Пацаны, слушаем, что летим. Вот, проебали, сука, из-за этого, блядь. О, пацаны, сидели. Ебать, он прицельно ебашил. Сюда, зараз наступный будет сюда, я вам буду. Ебать, воно въебало нахуй в цей блиндаж, что ты хотел залезть. В натуре? Да. Ай, блядь. Вылазим нахуй. Да тихо, бан. Тихо. Вылазь. Вылазьте, пацаны, нахуй! Вылазь! Сука! Иди, сука! Да не бачу, нихуя не чую! Мопс, група штурмова вступила в контакт. Нас, сука, підер десь справа, блядь, сидить. Ми туди наїбурили, ну, сука, не можемо вичислити його. Як прийняв? Пробуйте зажимати по лівому флангу. По лівому флангу заходіть і зажимати його. Спортик, рух! Ебать, сука, ленту запустили. Пацаны, вот чё! Да! Видят стратегию, кричат, что мы заняли позиции и ждут.